Ірина Федоровська. Для того, щоб ваш ранок був смачним, ми входимо в гості на домашню кухню до Олександра Чхайла. Доброго ранку. Доброго ранку. Готуємо сьогодні легкий десерт. Так, вам не почулося, солодке дійсно може бути легким, тому що фрукти перед нами. От що ми сьогодні, скажу чесно, у мене таке настроєння в предвкушенні романтики. І тому сьогодні знову хочеться приготувати завтрак для коханої, для любимої. Предлагаю вам, Ирина, помочь мне в очистке киви. А я отделю грейпфрут от кожуры так же само. Предлагаю вам нарезать кольцами, да, кольцами, да. А я отделю, как говорится, мякоть грейпфрута. Що якщо ви хочете, ви можете грейпфрут замінити, наприклад, на апельсин, да, або на якийсь інший фрукт. Ну, хочу додати, що це все, в принципі, можливо, але у нас є гармонія таких насичених вкусів, як киві – це кислинка, як шарон – це така глибока сладость, і як грейпфрут – це горчинка. Трішечки, да, гірчинки, так? Ранку, якщо приготувати такий десерт, він підніме і настрій, і смачним буде доволі. І в нас залишилась ще наша маса. Вершкова, куди будемо її додавати, Олександр? Я пропоную, давайте немножко я отак от зверху, да, немножко отак от збоку, пропоную, от, не стесняюсь. Ну і ягоди, на завершення додаємо ягоди. І так, пропоную додати ягод. Звісно, Ірина, давайте ми це зробимо з вами вместе. Да, беріть теж, у нас хватить ягод для всіх. Так, наш десерт знову готов з допомогою Ірини Федоровської та Олександра Чхайла. Готуйте разом з нами, експериментуйте, і ваші ранки будуть по-справжньому смачні. Обов'язково зустрінемось!